сезон збору грибів у розпалі. Це щастя для любителів цього процесу та період остраху і пожвавлення роз'яснювань застережної роботи для відповідних служб. Адже, на жаль, отруєння грибами мешканців Черкащини ще трапляються. Бо цей корисний для збалансованого харчування продукт може стати і смертоносним у неумілих руках та необізнаних головах. Тож, щоб перед грибним полюванням ви краще засвоїли необхідну абетку безпеки, ми вирішили повторити наш сюжет із архіву телекомпанії. Що не кажіть, а пошук грибів – процедура приємна. І природою насолодишся, і свіжим повітрям подихаєш, та ще й глядай врожай – грибів збереш. Зазвичай в цю пору грибів у лісі багато. Проте не всі вони придатні до збирання, а тим паче використання у своєму їстівному раціоні. Краще, ідучи на грибне полювання, взяти з собою досвідченого грибника, що і місця покаже, і допоможе відділити, так сказати, жито від полови. Тож перше правило – ніколи не збирати невідомі вам гриби, а також звернути увагу, де і біля чого вони ростуть. Адже тип живлення гриба – це всмоктування, тож в такому разі його оточення, ґрунти, на яких він росте, і дощі, які над ним пройшли, на ньому дуже відображаються. До речі, про дощ. Гриби краще збирати саме після нього, а не після посухи, адже тоді вони менше у собі будуть накопичувати шкідливих речовин. Здається, цієї осені якраз природа на опади багата. Тож і наша недовготривала подорож по лісу дозволила нам побачити різні гриби. Пощастило знайти, як нам здалося, і придатні до вживання. Але вам не радимо ні за яких умов брати гриби, яких ви не знаєте. Наш похід до лісу теж виявився вдалим. Біля одного пенька ми знайшли цілу поляну грибів – близько кілограма. Але як недосвідчений грибник не переконана, що вони їстівні. Тож звернемось до спеціалістів. Загалом у питанні перевірки грибів жителям Смілянщини можуть допомогти у районній ветеринарній лабораторії. Ми ж завітали до спеціалістів Державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринку міста Сміла. Зібраним нами грибам одразу поставили діагноз – це рядовки. Відносяться до неїстівних з низькими смаковими якостями, порадили краще шукати більш благородні їстівні гриби. Але спочатку нам провели курс грибника-початківця. На Україні росте близько 200 видів їстівних грибів, але у нас, в нашому регіоні, їх набагато менше. Я вам хочу показати найрозповсюдженіші гриби, які ростуть у нашому регіоні. По будові нижньої частинки шапинки діляться на губчасті, пластинчаті і сумчаті. Ну, самі у нас, що найбільше використовуються, це губчасті і пластинчаті. Нижні частинки шапинки така, наче губочка, бачите? Угу. До таких грибів у нас відносяться білі, от бачите, це білий гриб, але білі є різні. Є білий, оце дубовик, тобто зібраний біля там, де багато дубів, в листяний ліс. А в бор, там, де соснові ліси, шапочка буде темна така. Темна. Оце буде теж білий гриб, але залежить від того, де він росте, він вже буде мати трошки відмінності. От, будь ласка, маслюк, опять же, теж, бачите, губчасту структуру має у нього шапинка. Моховик або польський гриб, теж, ну, зараз його тут нема, але теж він має губчасту структуру. Може, ви, як бачили, перевертаєш шапинку, вона така губчаста. Пожалуйста, от ще підберезник і підосинник, теж, зверніть увагу, бачите, вони мають губчасту структуру нижньої частини шапинки. От, підберезник, ще зверніть увагу на його колір його ніжки, вона наче берізку трохи нагадує, да? От так, щоб не перепутати. І підосинник, він має більш червоний колір шапинки. От, також є ще пластинчаті. Зверніть увагу, бачите, нижня частина з пластиночок. Це рижик, печериця, бачите? Печериця. Всі гриби, що потрапляють на прилавки ринку, обов'язково проходять через руки ветеринарних лікарів та перевіряються спецприборами. При авіаційній експертизі грибів, перш за все, звертається увага на видові відмінності гриба. Що це? Спочатку ми определяємо, який це гриб, якого виду. Чи є він їстівний, чи не їстівний. Їстівні йдуть в торгівлю, неїстівні вибраковуються, обираються обов'язково, утилізуються, обираються з ринку. Потім ми звертаємо увагу, для торгівлі допускається свіжий гриб. Повинен бути цілий, не перерощений, не гнилий, не зачервлений, безпліснивий. Повинно бути обов'язково по видам розділення. Тобто не може бути суміш грибів. Тобто білий – білий,
Маслюки – то маслюки. Обов'язковим є і радіологічне дослідження. Воно проводиться спеціальним прибором і визначає вміст цезія у грибах, які людина привезла на ринок. Гриби важаться, подрібнюються, поміщуються в пристрій. Чекаємо 2 хвилини, результат готовий. Тож цьому продавцю видається відповідний документ. Висновок нам діє тільки на одну партію грибів. Людина принесла гриби, перевірила. Ну, скільки вона частіше за день? Тобто, дивіться, дата, прізвище, село. Отже, ветеринарні лікарі свою справу зробили. Наші гриби ми відправляємо на смітник. А зовсім безпечно своє бажання поласувати осінніми лісовими добряниками ми можемо реалізувати на ринку. На щастя, вибір на прилавках є, як за розмірами, так і за видами грибів. Продавці твердять, за свій товар впевнені. Ну, я всі знаю види грибів, я не збираю погано, всі гарні збираю. Їстівні всі, я знаю, які їстівні, та і збираю собі. Поганок не беру. Яких сама не їла, таких не беру. На собі спитала, ті беру. А пані Ніні взагалі далеко по гриби ходити не доводиться. Вони у неї на подвір'ї собі місце облюбували. Вони самі собі ростуть. Да, і гарне врожай в цьому році. То є. І з весни були, ні одної гриба не взяло. Були червиві, а це його вже собі в морозиловку наложила. Хазяйка власних грибних полян твердить, що якість продукту вже давно перевіряє на собі. 5 років вже, як я їх рву, чи більше, оці і їх. Оце почистимо, обваримо, морозиловку в торбинку, воно замерзне, зимою розмерзнеться і тоді жаримо. Да. Гриби, які ви купуєте на ринку, обов'язково повинні бути перевірені ветлікарями. Про це свідчить довідка, яку ви маєте попросити у продавця. Також ніякому разі не купуйте грибів, в яких ніжки відламані від шапинок, або подрібнені гриби чи суміші. Адже, наприклад, печериці та сироїжки дуже схожі з блідою поганкою, а різняться саме ніжкою. Тож, купуючи поламані, ви ризикуєте. Товарний гриб також повинен бути не забруднений і не старий, і не червивий. Якщо ж ви все-таки сумніваєтесь у якості та безпечності придбаних на ринку грибів, ви як покупець теж можете звернутися до спеціалістів Державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринку міста Сміла. Вдалого вам грибного полювання. Те, що гриби купувати на Смілянському центральному ринку безпечно, нас переконали в лабораторії. А те, наскільки вони смачні, ми вже спробуємо вдома.